Вітаю всіх на паперці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Костянтин Криволап, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Костянтине. Вітаю. Отже, так багато цього тижня говорили про ймовірність відновлення ядерного потенціалу України, починаючи з Києва, який з'явився в виданні «Більд» від Юліана Рьопки, відомого аналітика, який часто пише гучні заголовки. Далі Україні, звісно, довелося спростовувати, що, мовляв, таких в нас зараз немає планів, але, знаєте, ось ці всі вкиди, вони все ж таки породили низку розмов і думок експертів, а чому би Україні сьогодні не задуматись над відновленням ядерного потенціалу? Пане Костянтине, тут з точки зору технічного, так, ми, звісно, бачили, що Більд писали, що нам треба там буквально кілька місяців і все буде, але ми розуміємо, що це процес точно не кількамісячний, а надзвичайно довший. Але що в Україні сьогодні взагалі залишилось, так, з тих часів, з 90-х, з такого, що можна було би відновити, налагодити і взагалі як цей процес можна було би, чи можна зробити для нас таким більш простим? Ви знаєте, якщо б Юліан Рьопки сказав, що у нас вже є бомба, я б, чесно кажучи, не був дуже здивований. Ну, такий він хлопець, дуже цікавий. Так. Ну, і взагалі, Більд така газета, таке видання, таке. А що у нас залишилось? Ну, тут розумієте, тут можна фантазувати скільки завгодно, можна сказати, що коли було це ядерне роззброєння після розвалу Радянського Союзу, то у нас тут десь якийсь прапорщик там десь там в своїх там якихось там кишенях чи там в лабазах, чи то там на дачі десь заховав якусь боєголовку ядерну. Ну, можна фантазувати, але там все було під, ну, дуже чітким контролем. Я не думаю, що там з тих часів що залишилось. Інша справа в тому, що тих технології нам відомі, ми знаємо, як це робити, це однозначно. У нас залишились фахівці, які ці речі ще виробляли. Вони вже, мабуть, там досить такі похилого віку люди, але якщо вони там розповідають ключові ідеї, то є молодь, яка може це підхопити і може це там реалізувати. Але треба розуміти, що зараз всі технології підготовки сировини, вони досить серйозно змінилися. І ті можливості, які є зараз, їх раніше, скажімо так, не було. Я не буду входити там в технічні подробиці, але принципово воно змінилося, в чомусь воно стало простіше за рахунок високої технологічності. Принципово, я так думаю, що можна було б займатися досить серйозно цією справою, але вона вимагає дуже великої кількості ресурсів і грошей, і часу. От я кажу про гроші і про час. І це таке, мати ядерну зброю у себе, це, так я б сказав, досить дороге задоволення. І це такий технічний аспект, да? А інший аспект, скоріше, такий глобальний. Він стосується того, що якщо зараз, ну, почнуться якісь там вправи з ядерною зброєю, то інші країни, які зараз не входять до ядерного клубу, а мені здається, що розширювати ядерний клуб не варто, тому що ну, цивілізація, взагалі всі процеси в світі, вони йдуть до руйнування. Да? Так от, якщо ти маєш ядерну зброю, то ти стоїш на боці тих, які у яких потенціал руйнування значно вищий, ніж у всіх інших. Тому мені здається, що це так може здаватися, що це така дуже гарна справа, і у нас Росія має там таку зброю, і нам треба мати щось такого ж типу, але розуміючи, що Путін якийсь час є, а потім його все одно не стане, і Росія може бути якоюсь іншою через там 50 чи 100 років, але при цьому нам, мені здається, не варто зараз плегати в цю систему гонки ядерних озброєнь. Треба знаходити інші види, скажімо, враження тих же самих росіян, але не створювати на планеті такі центр біфуркації, скажімо, отак от.
До речі, я можу зрозуміло там розповідаю. Можу простими словами сказати, не треба чіпляти рушницю на стіну, тому що вона рано чи пізно буде стріляти. Так простіше, мабуть. Дійсно, і про те, що сьогодні відбувається в Росії, от ми спостерігаємо за бавовною, так і спостерігаємо, чи є реакція, а чи цікаві ці місця і злачні для наших Збройних сил України, куди цілять сьогодні якісь невідомі дрони. Ну, от відомо, що в Брянську був атакований завод «Кремній», на ньому виробляється, як відомо, мікроелектроніка для ракетних комплексів, а також для РЛС і РЕП, і російських БПЛА. Такі коротенькі відео в нас є у мережах, де щось вибухає, бачимо, що вибух такий потужний, знімається за багато кілометрів звідти. Але скільки таких взагалі, якщо можна рахувати у кількостях таких заводів, де дійсно має бути бавовна, і де в Росії щось виробляють от саме для військових потреб, що стосується РЛС, РЕП, російських БПЛА, чи можна казати, що це така крапля в морі, коли ми бачимо атаку на такий завод? З одного боку, це, можна так сказати, крапля в морі, а може не крапля, а стакан. Ми вже другий чи третій, другий точно, може і третій раз ми вражаємо цей завод, тому що він в ланцюгу оцих військових озброєнь, сировини, матеріалів, комплектуючих, він такий досить вагомий. Причому він йде на, ну, на багато видів озброєння. Це такий серйозний завод. Ми його перший раз вразили, мабуть, ще в 22-му році, якщо я не помиляюсь, і там ще серйозних руйнувань не було, але на кілька місяців ми цю лінію по виробництву, якусь з ліній по виробництву, ми трохи там пошкодили, і там у росіян були з цим якісь проблеми. Тобто це, можна сказати, що навколо Москви, Московської області, там розташовано десь близько 150 об'єктів, які тим чи іншим чином задіяні у цьому ВПК. І це буде, скоріш так, процентів, за номенклатурою, процентів 70 всіх виробничих потужностей. Але самі серійні виробництва, вони трохи подалі від Москви, вони там, ну, до Урала так точно йдуть. Там далі не така велика кількість. Там Новосибірськ завод авіаційний, там Комсомольськ на Амурі авіаційний завод, там є ще кілька підприємств, там дуже багато саме з пов'язаних з атомною військовою промисловістю, там багато. Але от таких конвенційних видів озброєння, це все ж таки європейська частина Росії. Ну і те, чого чекати варто нам, от ми дійсно спостерігаємо за тим, що ж такого цікавого можуть дати нам наші західні партнери. Стало відомо від глави МЗС Франції, що перші літаки «Міраж-2000» будуть надані Україні вже на початку 2025 року. Пане Костянтине, звісно, казати, що кілька літаків може змінити хід війни, тут не варто, але все ж таки, що означає для України «Міраж-2000»? Скільки їх, направду, мало би бути, щоб наші військові відчули полегшення на полі бою, тим більше в умовах, на жаль, поки що переваги у повітрі ворога? Я не думаю, що ця версія «Міража» 2003-5, що вона суттєво буде приймати участь на лінії бойового зіткнення. Скоріше за все, для нас це означає покращення наших можливостей атакувати ракетами «Storm Shadow» і «Scalp» з дальністю там 300-500 кілометрів, в залежності від того, що нам будуть надавати французи і британці. Це можливість, за великим рахунком, ну, якщо буде такий дозвіл, то це бити по аеродромам навколо України, там на дистанції, ну, 300 плюс кілометрів. Вибачте. І це можливість працювати вздовж лінії бойового зіткнення ракетами, не ракетами, вибачаюсь, бомбами «Хаммер», французькими бомбами «Хаммер». Крім того, цей «Міраж», він досить маневрений літак, там є в нього ракети малого радіуса дії, повітря-повітря, і він з точки зору там посилення засобів ППО, він буде, ну, таким, ну, досить корисним літаком. Він ці задачі виконує дуже добре. Те, що стосується його протидії
Су-34 і Су-35, які займаються там проблемами доставки кабів на нашу територію і руйнування нашої території, вбивство наших людей, то в цьому розрізі, якщо він не буде обладнаний ракетою MBDA, компанії MBDA під назвою Метеор, яка досить далеко б'є, то це він там нічого не зможе зробити. Але я не думаю, що він буде обладнаний такою ракетою. Такі ракети стоять тільки на 12 літаках, які були модернізовані королівськими повітряними силами Катару. Ну, Катар не сама дружня до нас країна, так що я не думаю, що там ми отримуємо ці літаки. Ну і про ще один такий цікавий винахід, якому от направду уваги небагато приділяється, це аеростати. Це такий, як називають, новий крок у сфері доступних універсальних літальних апаратів для зв'язку, моніторингу. Ось ці всі аеростатні рішення, кажуть, дійсно забезпечують безперервний зв'язок на великих відстанях. Але що цікаво, також вже вони були помічені і в Російській Федерації, як застосовує ворог, звісно, найрізноманітніші розміри для організації радіозв'язку. Отут, правда, цікаво приділити увагу ось у цій сфері. Пане Костянтине, наскільки дійсно сьогодні треба було би на це увагу звертати? І про власне виробництво, вочевидь, також варто було б сказати. Дирижаблі – це така моя слабкість, скажімо так, і великий рівень зацікавленості. Чому? Тому що у нас в голові застрягло таке розуміння, що дирижабль – це щось таке дуже небезпечне, воно дуже сильно палає, воно зривається, велика кількість жертв, і не треба з ними там щось таке видумувати, тому що вони ще й в метеорологічних умов дуже сильно там залежать, і так далі, і тому інше. Але починаючи, скажімо, там з 2000-х років, ці уявлення в головах деяких людей почали досить суттєво змінюватись. І ці зміни привели до того, що зараз розуміння тих людей, які займаються саме дирижаблями або аеростатами, воно дуже сильно змінилося в напрямку розвитку саме дирижаблебудування і аеростатів. І ці зміни, вони досить суттєві. І якщо, скажімо, там граф Гінденбург, який ще до Другої світової війни літав, і цей проект закрили, тому що він там дуже в Америці при паркуванні він запалав, там водородом він був наповнений, і там була велика кількість жертв, і всю програму по дирижаблям по всьому світу після цього закрили, то зараз серйозні потужні компанії займаються саме цими питаннями. І, ну, наприклад, там Айрлендер 10-й у британців. Іспанська авіаційна компанія вже замовила 10 досить великих таких дирижаблів для того, щоб виконувати пасажирські перевезення. Мережа цих перевезень, вона зміщується. Чому? Тому що, по-перше, до речі, по Гінденбургу там причина аварії там до сих пор не зрозуміла. Там є версія, що це був він німецький шпигун, який організував цю катастрофу. Ну, це таке. Так от, змінилося все. Змінилося газ. Зараз в дирижаблі літають на гелії. І гелій – це інертний газ, який там нічого ти з ним зробити не можеш. Він там існує незалежності від того, що ти з ним робиш. Змінилося кучу обладнання. Якщо там раніше на цих дирижаблях стояли такі дядьки, такі красиві, з вусами, там за якісь ниточки, врьовочки, там щось смикали, там десь клапани відкривалися, клапани закривалися, перепускалися там газ, повітря, таке, то зараз ця вся елементна база разом з електронікою, системами наведення, змінилось навіть способи паркування дирижаблів. Якщо раніше дирижабль, він підлітав, стояла така дуже велика, могутня штанга, він до цієї штанги підлітав, носиком повинен був взятися, там спеціально навчені дядьки там трусами підтягували його, фіксували,
і він потім там по вітру там крутився, бовтався, то зараз дуже велика кількість розробок, як коли дирижаблі злітають просто з якоїсь або з травки, або з бетону, і потім туди ж також сідають. Змінилися засоби його керування, на ньому з'явилися електродвигуни, на ньому з'явилися різні водородні паливні елементи, які накопичують енергію, потім її віддають. І в цьому сенсі дуже цікаво, є український підприємець, який там в 2000-х роках перебрався в Каліфорнію, зробив там компанію Aeros, і ця компанія досить серйозно зайнялася дирижаблями, які дозволяють перевозити великі вантажі. Там саме в нього простий дирижабль на електричних двигунах, на гелії, в м'якій оболонці. Він 66 тонн вантажу перетягує, а є розробка на 250 тонн. І звати його Ігор Пастернак. Він приїжджав в Україну, коли тільки почалося АТО. Він там робив різні справи, ставив вздовж нашого узбережжя системи виявлення ворожої там різної техніки, починаючи від кораблів, безпілотників, літаків і таке інше. Пропонував ідеї стосовно дирижаблів, аеростатів, але на той час ці ідеї там нашим військовим керівництвом не були сприйняті. Досить багато зараз розробок, що стосується як цивільного використання, так і військового використання. І якщо казати про військове використання, то от найбільш такий, ну, яскравий епізод, верніше, не епізод, а історія, це Польща замовила у американської компанії T-Com 4 аеростата, прив'язних аеростата, тобто його накачали гелієм, він піднявся, на тросі висить, вся система інформаційного там обміну, вона по спеціальним кабелям вздовж цього тросу йде, і це системи, 4 системи, які, 4 аеростати, які коштують там за одними даними 980 мільйонів доларів, за іншими даними 1,2 мільярда євро. Ну це, мабуть, в залежності від того, що входить в цей кошторис, тому що, мабуть, 1,2 мільярда це весь кошторис цього проекту. Так от, 4 таких підняти на відстань там до 3000 метрів, оці там є варіанти меншої висоти, там і 400 є, і 500, і 800 метрів. Ну, тобто, розумні такі технічні можливості, вони дозволяють контролювати простір там до 300-400 кілометрів в залежності від розміру виявлення цілей. І якщо, і вони закривають весь східний бік Польщі від всіх сусідів, які там намагаються щось погане робити. Ця система, вона поєднана ще з однією системою, яку вони закупають, 8 станцій Равен, вона називається, теж у американців. Вони там значно дешевші, вони там десь 10-15 мільйонів доларів. Але вони, ну так, для більш тонкої роботи, скажімо так, на ближніх подступах. І все це працює разом з двома літаками СААП-340, які поляки викупили у шведів. І це створює не таку, я не можу сказати, що без дірок, але, скоріш за все, вони мають там 99% всієї інформації, яка є в повітряному просторі і на землі. І крім того, вони ще збираються запустити супутники, і будуть їх або наприкінці цього року, або в наступному році запускати. Це супутники військової розвідки, саме спостереження по так званій технології SAR, S-A-R. Це технологія, яка радіолокаційного спостереження за поверхнею землі, яка потім спеціальними алгоритмами, і в тому числі за допомогою штучного інтелекту, обробляється, і ти маєш великою роздільною здатністю
картину того, що є на землі. Там точність там 30 сантиметрів, це не дає навіть оптики електронне спостереження в дуже гарну погоду. Коли там розказують, що можуть прочитати кількість, порахувати кількість зірок на погонах генерала, ну це таке трохи перебільшення, а фактично це от 30 сантиметрів, це дуже висока роздільна здатність, яка дозволяє за допомогою штучного інтелекту виявити, це танк, гаубиця чи бронемашина. Ну тобто це досить суттєво. От уявіть собі, у нас велика проблема, у нас те, що у нас стосується повітряного простору, це дані, які ми отримуємо або від американців, або від інших наших партнерів, які там літають літаки-розвідники, безпілотні літаки, я маю на увазі, літають системи, великі літаки АВАКС, які дають нам якусь інформацію. А якщо б ми там причепили цей аеростат ну, в потрібному місці і бачили на 340 кілометрів все, ну просто все, так? Причому вартість цього проєкту, вона ну, десь в 10-20, може більше разів, менш, ніж вартість, скажімо, експлуатації того ж самого, вважається досить дешевого в порівнянні з великим АВАКСом шведського літака Saab-340, а це ще в 100 разів дешевше, да? То ми б мали всю інформацію повітряного простору і те, що стосується і шахедів, і я думаю, що можна було б ставити системи, які б дуже гарно бачили б ці орлани, які нас докучають, літаки, дрони-розвідники. Ну, тобто це така досить суттєва була б зміна всього рівня інформаційної бізнесу. Не просто краще, а інший рівень інформаційної бізнесу. І у нас є компанії, які, ну це невелика таємниця, в них є сайт, компанія Аеробавовна, яка займається цими аеростатами, яка пропонує армії, щось там робиться, щось хотілося б, щоб воно більше робилося, але я хочу сказати, що цей напрямок, він з точки зору підвищення ефективності нашої протиповітряної оборони був би дуже суттєвим. І це не дуже великі кошти. Ну, я знаю, аеростат сам по собі, він коштує там 10, 20, 30, в залежності від його об'єму, тисяч доларів. Це в умовах цієї війни, це менше, ніж пікап, який там направляється до фронту. Да? Радіолокаційну станцію, і до нього там чіпляти можна абсолютно різні. Починаючи там навіть зі старих радянських, тому що вони були по потужності досить серйозні, вони там, у них там є інші, там не дуже приємні речі, вони там недалеко бачили, тому що вони ніяких алгоритмів не мали. Але там можна чіпляти досить велику кількість обладнання, яка б дозволила ну, краще бачити те, що в нас коїться. Крім того, це ці аеростати можна використовувати як ретранслятори до тих самих дронів, які літають у нас за лінією бойового зіткнення. Мені іноді кажуть, ну що ти таке кажеш там, підлітять і розстріляють. Я говорю, з чого? Як до цього підлітати? Як збивати? Пам'ятаєте історію, коли китайський зонд, ну фактично той самий аеростат, летів над Америкою. Тільки друга ескадрилья літаків змогла його знищити, коли їх оснастили там спеціальними там ракетами, які там мали досить такі суттєві різницю від звичайного озброєння. Тобто аеростат, по ньому треба, його важко виявити засобами радіолокаційної там розвідки або ще чимось іншим. В нього, ти якщо навіть попадаєш там з кулемету, то ну, пробувають його там, якісь там отвори з'являються, але це не приводить до того, що він там панічно і хаотично падає на землю, а зважаючи на те, що це гелій, то його неможливо підпалити. Да? Ну, тобто його знищити ну, досить важко. А якщо він там, мабуть, буде стояти на більш значній території, то, ну там, скажімо, за 300 кілометрів, то до нього взагалі неможливо дібратися. А він буде бачити все, що йому треба бачити.
І транслювати те, що транслювати треба. Ну, тобто, тут можливості досить великі, в залежності від складу обладнання, який ти причепиш до цього аеростата. А з точки зору ваги, він майже не обмежений, це залежить від розміру кулі, яка буде його таскати. Ну і, пане Костянтине, ще одне важливе питання, хотіла б з вами також встигнути. Останні тижні ми бачили дві, принаймні, наймасовніші атаки шахедами на Україну. А що це означає? В Росії їх стало більше, Росія зараз економить ракети, можливо, щоб потім одним махом запустити в Україну, коли вже буде, можливо, більш холодна погода. І чого чекати найближчим часом? Ну, ви помітили, що в повідомленнях Генштабу йдеться про те, що дрони типу шахед. Так. Тобто там не тільки шахеди літають, там літають ще інші. Там і гарпії літають, і гербери літають, і купа всього різного. Ви вже це з вами там колись розбирали, що там у них літає. Це перше. Друге, те, що стосується накопичення, то в мене немає жодних сумнівів, що росіяни свою ідею знищують. Чити нашу енергосистему, вони там не залишають. І те, що нам треба готуватися до серйозних ракетних ударів, і те, що вони зараз накопичаться, це абсолютно зрозуміло. Зараз у них цих ракет Х-101, ракетами Х-101 споряджені чи то 9, чи то 11 бортів, і постійно відслідковуються прильоти Ту-95 МС на територію авіабази «Енгельс-2», контролюються прильоти літаків Іл-76, які стартують в Чкаловську, який був нещодавно, там був якийсь такий загадкова пожежа в адміністративній будівлі, да? І пожар там дуже далеко почав розповсюджуватися. І вони привозять сюди ці ракети Х-101 і їм оснащуються Ту-95. Всі Ту-95 зараз однозначно, а їх там зараз 14 штук сконцентровано, Оленя плюс Енгельс, вони ще повністю не оснащені. Ну, треба готуватися, треба бути готовим коли завгодно. Що ж, дякую вам, пане Костянтине, за важливу розмову. Впевнена, що кожен українець вже знає, що в таких випадках робити, це дослухатися щонайменше до сигналів повітряної тривоги, ну і, звісно, шукати укриття. Дякую вам за важливу розмову. Разом до перемоги. Дякую. Дякую, на все добре. Друзі, кожному також дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Обов'язково чекаємо підписку, хто цього ще не зробив. Бережіть себе.